Чергове підвищення пенсійного віку в Україні. Цього року жінок урівняли в правах з чоловіками щодо віку виходу на пенсію. Тепер це 60 років для всіх. Зміни торкнулися і вимог до трудового стажу. Тож, що чекати українцям у майбутньому, розкаже Олена Логінова. До пенсії ще треба дожити. Такий слоган стає дедалі актуальнішим в Україні, адже пенсійний вік, як і вимоги до стажу, регулярно збільшують. Чтобы все пенсионеры уже вымерли, чтобы никому не платить пенсию, чтобы люди просто не доживали до пенсии. Так емоційно про пенсійне питання говорить Валентина. І не без підстав. До виходу на пенсію жінці залишилося 2 роки. І їй бракує стажу. Якщо б у мене не було 15 років, які я заробляла, ну от перед, буквально вот перед всеми этими реформами, то мне бы вообще пенсия не светила. Потому что люди моего поколения, которые 90-е, 2000-е, когда развал, это все было суматоха, работали неофициально. И поэтому люди остались вообще при своих интересах. А інтереси за ці 30 років майже не змінилися. І зарплати в конвертах залишаються актуальними. Роботодавці економлять і не платять податків, а українці живуть одним днем. І погоджуються на ті умови, які їм пропонують. Аби на сьогоднішніх умовах людина претендувала на пенсію 2000 гривень, вона повинна 30 років щомісяця без перерв отримувати білу офіційну зарплату у розмірі не менше 17 тисяч гривень. Хто отримує таку зарплату? Мізерна кількість людей. Отже, ті, хто не матимуть такого рівня зарплати, не матимуть завтра пенсії. А хто може претендувати на пенсію вже цього року? Та які пенсійні новації чекають на новоспечених пенсіонерів? Про все це по порядку. Із 1 квітня жінки на заслужений відпочинок виходитимуть на півроку пізніше, тобто в 60. Пенсійний вік для них зрівняли з пенсійним віком для чоловіків. Так вирішили ще 2011-го, і відтоді його підвищували щороку. І це останній етап. Утім, це ще не всі несподіванки. Щоб вийти на пенсію в 60, треба мати 28 років офіційного страхового стажу. Наступного року вже 29, і в перспективі до 2028-го вимоги до стажу становитимуть 35 років. Як і для жінок, так і для чоловіків. А що ж робити, коли такого стажу немає? Якщо стаж складає від 18 до 28, тобто людина не має 28 років страхового стажу, право на пенсію людина має в цьому випадку 63 роки. Якщо ж стаж людина має від 15 до 18 років, то це право на призначення пенсії набуває людина при досягненні 65 років. Якщо ж стаж складає менше, ніж 15 років, то призначається соціальна допомога для осіб, які не мають права на пенсію. Розмір такої соцдопомоги лише 30% від прожиткового мінімуму. І розраховувати можна щонайбільше на 500-600 гривень. Але є нюанс – стаж можна ще й докупити. Та коштуватиме це не дешево. За один рік доведеться викласти близько 25 тисяч гривень. Та чи варті ці вкладання того, що в результаті отримаєш? До прикладу, в Бельгії мінімальна пенсія – 1325 євро. Жінки та чоловіки на заслужений відпочинок ідуть у 65. Так само в Австрії, Хорватії, Данії. А от у Франції та Норвегії – у 62 роки. Чому ж в Україні вдалися до непопулярного кроку – щорічного збільшення пенсійного стажу і віку? Відповідь проста. Брак коштів у бюджеті, пояснюють експерти. Раніше, коли у нас співвідношення працюючих і ті, хто сплачували страхові внески, було набагато більше, ніж ті, хто був на пенсії, коштів було достатньо. А зараз, коли демографічна ситуація в Україні погіршується, дуже багато українців їдуть за кордон і, як результат, також не платять страхових внесків. А ще порівняно з Європою в Україні значно нижчий рівень життя. І від того коротша його тривалість. І дочекатися заслуженого відпочинку українцям з роками дедалі складніше. Олена Логінова, Олена Абрамович, Вадим Ригун, Максим Чеблін. Подробиці. Телеканал Інтер.